Евеліна малює понад рік. Каже, надихнула до цього молодша сестра. Хоче, щоб хобі стало її професією і мріє зробити світ яскравішим. Дівчина – переможниця обласного конкурсу різдвяного малюнку. Я ще приїхала просто подивитися на свою роботу і подивитися на виставку. Я не думала, що я займусь перше місце. Я дуже рада і дуже благодарю свою вчительницю за це. Дарина малює ще з дитячого садочка. Професійно взялася за пензлі та фарбу 2 роки тому. Має намір стати конкурентом сучасним графічним дизайнером. Це її перший конкурс і відразу 3-е місце. Каже, радості не було меж. Що я чувствую, це волнення, просто мене чіліпає. Це мене практично так завжди. Просто, я не знаю, як це перейшло взагалі. Я дуже рада, що так перейшло. Обласний конкурс у 3 вікових категоріях. Цьогоріч на нього подали свої малюнки майже 850 митців від 6 до 18 років. Діти малювали свої уявлення про Різдво. Насправді діти з душою підходили і рисували свої композиції, використовуючи яркі краски, якісь дуже своє відношення до цього празднику. Якщо порівнювати роботи цього року і роботи предыдущих виставок, вони, звісно, відрізняються. Я не можу сказати, в хорошу в плохую сторону, но они совсем другие, потому что меняется мир, меняются дети, и работы тоже, соответственно, меняются. На выставке презентовали майже 150 дитячих малюнків. Це роботи юних художників з 12 міст, 13 районів та 12 громад. Юні та сповнені мрій бажають, щоб цей новий рік став для них казкою. Христина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».